сегодня мы ездим за городом, и я знаю, что большинство из вас и безмена бывало, и земной всех поездок. Мы бачим, как нас слухают наши партнеры за кордоном здивовано. Начебто мы приехали с якоїсь мудракані. И в центре Европы немає такої країни. Так я кажу, чи ні, шановні колеги? Да. А чому немає до сих пір у нас такої програми, Микола Яковлевич? Немає такої програми. Вона виглядає дуже непривабливо і дуже непрофесійно. Дуже непривабливо і дуже непрофесійно. Тому ви її підготуйте для презентації, щоб ви мали можливість її подивитись. Якщо президент її не бачив, як ви можете говорити, що вона є? Я її не бачив, ще раз повторюю.